Чергова зустріч нашого земляка, почесного громадянина міста Олександра Шапаренка пройшла в Сумській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка. Видатний сумчанин, семикратний чемпіон світу і двократний чемпіон Олімпійських ігор у Мехіко та Мюнхені з веслування на байдарках. Зараз Олександр Максимович проживає в Києві. Він – віце-президент Асоціації ветеранів спорту України і під час кожного візиту на батьківщину неодмінно знаходить час для спілкування з друзями і знайомими. Я приветствую дорогих сумчан. Не очень приятно то, что я нахожусь с моими родными людьми, моими земляками, которых я очень люблю. И очередная встреча делает меня счастливым. В этой жизни, как говорится, спорт дал мне возможность познать людей всего, будем говорить так, нашей планеты мира. Вот. И вы знаете, спорт подарил мне много таких чувств глубоких. И познать людей, и я скажу, я счастлив. Что спорт помог мне, будем говорить так, быть в этом мире и любить людей в этом мире. На заход сьогодні запрошені видатні спортсмени міста Суми, студенти факультету фізичної підготовки імені педагогічного університету імені Макаренка. І відповідно так, як це наша бібліотека, в бібліотеці, в стінах бібліотеки проходить зустріч. І підготовлена книжкова виставка, на якій представлена література про творчість видатного спортсмена. Під час зустрічі Олександру Максимовичу задають різні питання про спілкування з цікавими людьми, про подорожі і навіть філософські, про сенс життя. Ты чувствуешь самым счастливым человеком себя. Но этот момент, он острый, очень короткий, потом он уходит, уже он не повторяется по эмоциям, нет, восприятия. И вы знаете, стоишь и думаешь, вы знаете, там плясать, вот это выкрики делать на трибуне, вот такой радости, все на пьедестале нет. Вот тогда ты вспоминаешь как раз тех людей, которые тебе, когда ты уезжал на Олимпийские игры, они желали тебе удачи. И что они ожидают, что ты оправдаешь их пожелания, их чувства. И так сказать, что ты выполнишь тот долг, который они вот энергетически посылали тебе, приумножая твою, так сказать, способность бороться с самим собой, когда наступит очень-очень сложный момент. Під час зустрічі відомий сумський композитор та автор гімну міста Валерій Козупиця порадував гостей своєю творчістю. Дуже щасливий, що доля, Господь Бог, подарував нам знайомство, зустріч. Наша дружба, вона продовжується не тільки, коли ми зустрічаємось, але я думаю, що ми відчуваємо і на відстані душі, на відстані серця, ось що, мабуть, і важливо для кожної людини, яка сьогодні хоче все-таки, я б хотів би сказати, що яка хоче все-таки відкрити для себе одне запитання, для чого людина живе в цьому світі. Такі люди, як Олександр Шапаренко, по-справжньому є легендами в історії світового спорту та Сумщини. Його іменем названа вулиця в Сумах. Його ставлять у приклад своїм молодим підопічним тренери з різних видів спорту. А він закликає всіх юнаків мріяти. І найголовніше – не обмежувати себе у мріях і наполегливо йти, не зупиняючись ні на мить до своєї поставленої мети.